Народ, привіт. Дмитро Каланча, журналіст КПК «Інфо». Знаходжуся біля Вижницького райвідділу, яке його називають цирком, бо це райвідділом не називеш. Так, щоб ви бачили, де ми знаходимося ось. Ось. Так. Ну що, народ, йдемо до слідчих дізнавачів задавати незручні питання, чому фальсифікують справи, чому вчасно все не надсилається, чому не надсилається то, що положено має надсилатися. Йдемо, а там буде видно, може хтось надасть нам відповіді на наші запитання. Громадян України. Йдемо ставити незручні питання. У вас не можна, у мене можна. Шановний. От, дивіться, це офіцер поліції закривається, тікає в кабінеті. О. Це від мене ховаються, від громадян України. Закриваються в кабінеті. Григорійчук. Дивіться, тут. Що? Що? Я хочу з вами поговорити з приводу ваших зловживань. Я вам пояснюю. Це є... Що ви мені поясните? Ви тут не можете знімати. Я... Ва... Я... Оце то, що я казав. Вижницький районний цирк. Робота Вижницького райвідділу поліції. Григорійчук... Так ви не ховається і тікає від громадян України. Ні, от... Я кажу, я вам говорю. Що? Я заходжу? Чому? Народ України має знати свою герою і знати про ваші зловживання і ваші афери, які ви крутите тут. Автобіографію віддаю я народу України, тоді будете розказувати далі. Що-що? Автобіографію вашу розкажіть. Ви надасте мені питання з приводу ваших зловживань, чи ви будете далі ховатися і тікати? Ну, я вам пояснив. Що ви мені пояснили? Я хочу з вами поспілкуватися з приводу ваших зловживань і фальсифікацій. Чи ви далі будете закривати переді мною двері і тікати? Слава Україні! Оце дивіться. Циркачі і клоуни Вижницького райвідділу. Григорійчук працює. Ховається і тікає в кабінеті. Ще раз попробуємо зайти. Ну, я вам пояснив. Що ви пояснили? Не знімати зйомку. Чому це я не маю права? Яку? А я що, знімаю документацію вашу? Звісно. Це службовий? Я зараз журналіст і знімаю з приводу незаконного закриття. Я добре, я вам поясню. З приводу редакційного завдання і знімаю. Ми знаходимося у державній установі. До побачення. Що до побачення? Включаєте відеозв'язок. А що це я маю включати відеозв'язок? Я вам пояснив, що тут є, скільки разів я буду вам говорити. Що ви будете говорити? Я знаходжуся в державному приміщенні, добре. І я хочу вам, як держслужбовцю, задати питання з приводу ваших зловжудань і з приводу вашої фальсифікації кримінальних проваджень. От, бачите, як тут знущаються над журналістами? Ще раз заходимо. Народ, привіт. Ну що, як вам відео? Бачили? Надали оцінку роботі цим клоунам? Ще раз нагадую, що на відео офіцер поліції, дізнавач Вижницького РВП, як я називаю Вижницького цирку, Григорійчук Назарій. Також на задньому плані там був Проданюк Юрій, який також фальсифікує кримінальні провадження, не видає вчасно документи, постанови, не надсилається все вчасно. Ну, менше з тим, на що ще хотів звернути вашу увагу? Я думаю, відео бачили, все зрозуміли відношення до громадян України. В той день, я майже цілий день був у райвідділі, як ви думаєте, вони підійшли, попросили вибачення, там ми зайняті, у нас там халатність якимось чином відбулася, там ми, ну, якесь людське відношення. Ні, вони на нас срати хотіли, на громадян України. Цілий день я просидів у райвідділі, під кінець з скандалами, з криками. Об'явилося це чудо Григорійчук, ця тварина, бо це його по-другому не називеш, це существо таке, дичина. І почав мені кидати, ну як ви думаєте, от це все, от, в мене просто слів нема. Просто тупо прийшов, почав мені кидати постанови про закриття кримінальних проваджень без підпису, що він мені їх видав і розповідав. Мого підпису, що я то отримав в кримінальному провадженні. Розумієте, повне іздівательство над нами, громадянами України, повний цирк.
І що ще хочу звернути. Пан Дударець, це ваш любимий райвідділ Вежницький. Це ваш любимий начальник райвідділу Киселець Олександр. Зверніть, будь ласка, на цих клоунів увагу, що вони витворяють і як вони здіваються над громадянами України. Всім гарного дня!